В ефірі рубрика «Event Artline» на телеканалі «Геометрія». З вами я, Любов Грохольська, та, яка бачить ціль і не бачить перешкод. Сьогодні ми поговоримо про те, як створилась фотостудія «Artline» та дізнаємося, які локації користуються найбільшою популярністю. Фотографія – це мова, що говорить на рівні емоцій. В одних випадках людина починає плакати, в інших – голосно і щиро від душі посміхатися. Мовою фотографії можна розповісти цілу історію, як однієї людини, так і цілої родини. Ви хочете закарбувати особливі моменти життя, почуття, від яких перехоплює погляд, але не знаєте, де зробити гарну фотосесію? Фотостудія «Artline» – це саме те місце, яке вам потрібно. Перше в Чернівцях антуражна фотостудія «Artline» – це 200 квадратних метрів для проведення фотосесій, тематичні зони декорацій, стилі простору і аксесуари для будь-якого жанру фотозйомки – сімейної, весільної, лав-сторі, а також фотозйомка для майбутніх мам, малюків, дітей, рекламна і фешн-фотозйомка та створення професійного портфоліо. У фотостудії є 12 зон для проведення фотосесій. Великий вибір паперових і шпалерних фонів, фактурні стіни, антуражні композиції і стилізовані декорації. Інтер'єрні зони і площі для створення складних постановочних сюжетів, великі панорамні вікна, що надають багато природного світла, чималий вибір додаткових реквізитів. Саме «Artline» надає можливість, де ви за допомогою фотосесій збережете найкращі спогади і найщасливіші моменти життя. Найбільшою популярністю користується сімейна фотозйомка, фотозйомка для майбутніх мам і малюків, а також фотозйомка на новорічну тематику, адже не за горами новорічні свята. Сімейна фотографія з роками стає все більш цінною, адже за її допомогою ми можемо подумки повернутися в минуле і пережити ці самі емоції. Вагітність – самий важливий і значимий період в житті кожної жінки. Під час очікування малюка жінка особливо прекрасна, стає особливим погляд, посмішка. І зберегти все це допоможе фотосесія. Використання професійного освітлення і декорацій дозволяє зробити якісні знімки в класичному стилі. «Artline» пропонує безліч ідей для фотосесії вагітних. Особливою популярністю користуються фото з оголеним животиком, різні написи на животик. Також фотостудія надає різні аксесуари для фотосесії. Партнерами показу виступають візажист Олена Іванова та перукар-стиліст Івана Луцак, салон краси «Image D». На цьому в мене все. Проте в наступному випуску ми більш детальніше розглянемо, які стилі весільної церемонії користувалися популярністю у 2017 році та що на нас чекає у наступному. Погодьтеся, з нами завжди цікаво. З вами була Любов Грохольська та проект Media News, рубрика «Event Artline».